Вітаю вас, ви дивитесь 12-й канал. Актуально сьогодні про нові правила мобілізації, які вступили у дію ще із 1 червня. Про те, як отримати бронювання, чи можуть вам вручити повістку у іншій області, і про те, як бути, якщо ви маєте право на відстрочку, сьогодні мені розповість адвокат Любов Карпюк. Вітаю вас у студії. Вітаю, Богдане. Розпочну, напевно, із того, що на початку повномасштабного вторгнення багато хто плутав поняття повістка для уточнення даних із тим, що вже ось на вулиці просто можуть вручити повістку одразу ж на фронт. Угу. Так, все ж таки, повістка – це на фронт чи для уточнення даних у даному випадку в центр укомплектування? Я зрозуміла. Дякую за запитання. Насправді воно дуже актуальне, тому що дійсно мало хто розбирається із цим так і вникає в це. Повістку, яку ви отримуєте, наприклад, на вулиці або яку вам приносять за місцем вашої реєстрації, там чітко вказано, для чого ця повістка. Тобто чітко пише, що ви повинні зробити, куди ви повинні прибути і коли ви повинні прибути. Так? Якщо ви такий документ отримали, ви в першу чергу приходите для того, щоб перевірили усі ваші дані, які існують в територіальному центрі укомплектації, куди вас викликають. Так? Але якщо ви прибудете, це не означає, що вас не попросять в подальшому пройти медичну комісію. Тобто може бути таке, що ви приходите і ви вважаєте, що ви просто ваші дані уточнять, ви там покажете свій паспорт, свій військовий квиток, так? Але в подальшому можливо бути і таке, і швидше за все так і відбувається, що все-таки вам дають скерування на проходження медичного огляду, і якщо такий медичний огляд буде проведено, і ви будете визнані все-таки здоровим і готовим для проходження військової служби, то велика вірогідність того, що таку військову службу вас попросять проходити. Ця лікарська комісія, так, військова лікарська комісія відбувається в той же ж день, коли людина приходить до центру укомплектування, чи це може бути в інший час? Дивіться, військово-лікарська комісія, ВЛК, так, як це називають в народі, це, скажімо так, вже така фінальна стадія цього всього. Перед тим, як її пройти, саму комісію, людина, потенційний військовослужбовець, він повинен пройти ряд лікарів. Ці лікарі, вони повинні перевірити, здорова людина чи нездорова. Це починаючи від окуліста, закінчуючи там терапевтом або навпаки, так? А лікарська комісія, вона просто переглядає папери, які їм надіслали їхні колеги-лікарі профільні, так? І ця комісія, вона все-таки робить висновок з приводу того, чи людина придатна до проходження військової служби, чи не придатна. Тобто, спочатку ви проходите лікарів, лікарі дають заключні діагнози, ВЛК вирішує питання, чи можете ви проходити військову службу, чи все-таки варто вам дати, ну, якби, який період пролікуватися або щось подібне. Чи якийсь період, за який потрібно пройти цю комісію, ну, лікарів, якщо вже точніше? Здебільшого це обговорюється на місці, так? Так, цей період він існує, просто на практиці вам скажу, що він для кожного військовослужбовця різний. Декому кажуть, ви там маєте 3 дні пройдіть, дехто за день встигає це зробити. Такі військовослужбовці, які прагнуть самостійно потрапити чим швидше для несення військової служби, вони, ну, якби дуже швидко це роблять. Це все в індивідуальному порядку. Ще одне, про що було багато суперечок у суспільстві, це про те, що не можуть нібито вручити повістку на блокпосту, на роботі, десь просто у відрядженні чи щось подібне. Як зараз, чи передбачено законом, все ж таки, що дійсно можуть вручити повістку для уточнення даних у будь-якому місці? Я зрозуміла. Закон не передбачає виключення, скажімо так, місць, де не можуть вручати повістку. В законі не пише, що якщо ви сидите в ресторані і святкуєте день народження, то до вас не мають права підійти і вручити вам повістку. І логічно, що це справедливо, так? Логічно, що це справедливо. Інше питання, якщо ви там їдете на роботу, ви поспішаєте, ви кожен день їздите тією роботою, ви не можете того блокпоста оминути, і там стоять працівники ТЦК, і вони вам вручають повістку. Так? Людей це дуже часто обурює, так? Обурює. Але знову ж таки, немає визначеного місця, де вам можуть вручити повістку, де не можуть. Окремо ви запитали за роботу, за місце роботи. Більше того, що закон передбачає, що ваш роботодавець має право на рівні
працівників ТЦК вручати вам також повістки. Тобто робота – це те місце, де вам можуть вручити повістку законно, і не повинна людина вважати, що це порушення її прав. Про документи, які потрібно було мати з собою, про що наголошували ще на початку повномасштабного вторгнення. Чи зберігається це правило досі, що паспорт громадянина України і решта документів потрібно носити з собою? Включно для чоловіків із військовим квитком, якщо я не помиляюсь. Я зрозуміла. Ну дивіться, насамперед, ви повинні розуміти, що в нас діє військовий стан. Військовий стан що означає? Що права людей все-таки десь зжимаються, так? Мені теж не подобається носити документ, який підтверджує мою особу, але я розумію, що я мушу це робити. Тому що це нормально, це для нашої з вами безпеки. Може бути людина просто громадянин міста свого, так? А може бути людина, яка там з ДРГ, умовно кажучи, так? Яка щось вивідує, і відповідно в неї не повинно бути адекватних документів на підтвердження її особи. І добре, якщо таку людину виявлять саме працівники кваліфікованих органів на те, так? З приводу того, що необхідно, чи необхідно носити військовий квиток. Ні, має бути документ, який посвідчує вашу особу. Чи підходить для цього дія, де, зокрема, і є, здається, така ось спеціальна зараз віконце, де, власне, і збережені усі дані на період військового стану? Я зрозуміла. Ну, зокрема, в нас є на законодавчому дії визначено той момент, що документи з дії, вони прирівнюються, зокрема, паспорт, він прирівнюється до паперового носія або до ID-картки. І, в принципі, із тих випадків, які я маю на практиці, тобто спілкуючись із військовослужбовцями, ніколи не виникало в працівників ТЦК питань, що паспорт там не паперовий, а паспорт із дії. Тому на ваше питання я хочу відповісти швидше, практично, що так цей документ підходить. Зрозуміло. Наступне питання, яке часто виникало у чоловіків, яким вже вручали повістку, у будь-якому місці, як ми це зрозуміли, може бути, про те, чи можна від неї відмовитися. І були випадки, в тому числі і висвітлені у ЗМІ, коли люди намагалися це зробити. Чи це є взагалі право таке зараз у військовий стан людини відмовитися? Я зрозуміла. Людина, громадянин своєї держави, має не лише права, а має і обов'язки, так? І обов'язок захищати свою державу – це обов'язок кожного з нас. І обов'язок, якщо тобі вручили повістку, ну, все-таки, можливо, для когось піти і захищати державу, так? Він існує. Тобто, чи можна відмовитися від повістки, яка заповнена правильно, будемо так казати, яка вручена в межах законодавства, коли працівники ТЦК не порушують твоїх прав, тобто якщо вони роблять все правильно, так, від такої повістки відмовитися буде незаконно. Так? Знову ж таки, є моменти, коли, наприклад, повістки без печаток, без печаток ТЦК, без підписів працівників ТЦК, які мають право видавати такі повістки. Коли на повісті там вас питають прізвище, ім'я по батькові, швиденько кажи, я бігом внесу повістку, твоє прізвище, ім'я по батькові, так? І ми тобі виписуємо цю повістку. Як на мене, це не зовсім закон. Тобто як потрібно все ж таки з документу чітко переписати прізвище, ім'я по батькові, який громадянин має надати. Дивіться, для мене, як для адвоката, в якого основна місія – це захист людини, так? Не право, ну, не державного органу якогось. Все-таки в мене є бачення таке, що ТЦК має мати повістки зарані написані, так? І вони мають вручатися чітко людям, на кого ці повістки виписані. Інше питання, проблема, що більшість людей зареєстровані в одному місці проживання, а по факту живуть в іншому місці проживання. Тобто нам треба поповняти наші військові резерви. Треба поповняти, так? І є на кількість людей, які мають отримати повістку. Але тих людей немає. Вони або за кордоном, або живуть там не в Луцьку, а в Києві, наприклад. І коли до них додому для того, щоб вручити повістку, приходять відповідні працівники ТЦК, так? Вони просто цю людину не можуть застати на місці. І тому вони вже виходять із того, що вони от по факту десь там на блокпості чи десь там на вулиці питають ваш документ, і просять, ну, якби, подивившися ваш документ, вони вже на місці заповняють цю повістку. Я вважаю, що це неправильно.
Це моя суб'єктивна думка, я ні в якому випадку не прошу там її підтримувати, так? Але я вважаю, що все-таки ми боремося за правову державу, так? В нас є норми Конституції, де чітко пише, що в нас головне – це людина і верховенство права. І якщо все-таки в нас верховенство права, так, значить ми повинні старатися робити все так, як чітко передбачено, як мінімум в основному законі, в Конституції. Але інше питання, де ми зараз були б, так, якби отак от все дуже правильно ми робили по нормах, розумієте? Я одразу хочу, з вашого дозволу, наголосити для глядачів, що наша розмова в першу чергу передбачена для того, аби обговорити нові і вже існуючі давніші правила щодо мобілізації і про те, які права і обов'язки мають громадяни нашої держави. І пропоную продовжити про те, про що ви, здається, вже і починали говорити. Це те, що можна вручити повістку будь-де, незалежно від того, де людина приписана. Зокрема, таке правило було нововведенням із 1 червня. Зокрема, про те, що там, якщо людина проживає, наприклад, у Києві, а фактично приписана у Луцьку, то в Києві вже тепер теж так само мають право виписати повістку. Але як тоді бути, в який військкомат іти, чи той, який викликає, чи це потрібно поїхати туди, де, власне, приписаний офіційно, ваше за документами? Так. Дивіться, насамперед, повістка це все передбачає. Тобто, якщо ви отримаєте повістку, вас чітко пише, куди ви маєте з'явитися. І якщо ви чесна людина, ви скажете людині, яка вам вручила цю повістку, що я приписаний насправді там-то або проживаю там-то, і мені комфортніше було би піти, ну, наприклад, в мій ТЦК. Так? Тобто в повістці є графа, яка передбачає, куди прибути і на яку годину. І я рекомендую відштовхуватися саме від цього. Зрозуміло. Далі питання, напевно, про відстрочку. Це і раніше було чимало прав, чимало громадян, які мали право тимчасово не призиватися до армії. Ну, але, звісно, це потрібно було завжди підтвердити в центрі укомплектування після того, як людина, наприклад, отримала повістку, або ж добровільно звернутися до військкомату, так би мовити. Ми з вами перед ефіром спілкувалися про те, що закон про відстрочку потрібно трохи змінити, зокрема, додати деякі категорії, що стосуються бізнесу. Чи можете ви детальніше розповісти про власний погляд на це? Насамперед, це питання таке для роздумів, тому що я швидше як юрист-практик, який спілкується в першу чергу із військовослужбовцями, із їхніми сім'ями, так, мені здається, що інколи несправедливо люди отримують відстрочки, і інколи, знову ж таки, несправедливо ті люди, які, ну, все-таки реально підтримують державу в плані там сплати податків, створення робочих місць, все-таки зобов'язані йти і служити. Але, знову ж таки, я не хочу налаштувати когось на ту думку, що я проти того, що в армії треба служити. Так? Це обов'язок кожного із нас, і якщо це кожного із нас стикнеться, ми повинні відповідати цим критеріям. Так? Але я б хотіла розглянути таку ситуацію, наприклад, так? Звертається до мене людина, це людина військовозобов'язана, тобто за віком вона підходить, так? І він мені говорить про те, що я отримав повістку, але в мене по факту виробництво десь там в селі за межами великого міста, так? І по факту в мене 10 людей офіційно працевлаштовані, в них хороші офіційні зарплати, не мінімальні. Я плачу в рік зі свого виробництва податків там майже 2 мільйони і більше, так? І от мені вручили повістку, і я розумію, що мені треба йти. Але людини, яка мене може замінити, немає. Бо по факту я цим займався, я і моя дружина, це був наш такий невеликий сімейний бізнес, але там є специфіка, дружина в цьому не розуміється, якби... І я розумію просто, що якщо я іду, я маю закрити своє виробництво, звільнити цих 10 людей, так? Держава, відповідно, недоотримує податки. І якось отак. І в мене просто стоїть питання до нашого законодавчого органу, до Верховної Ради. Так? Все-таки закон, який передбачає право на відстрочку, він розроблявся не рік тому. І я вважаю, що доречно його коригувати під реалії сьогодення. Тобто,
чи має це право, чи має така людина право на відстрочку? З однієї сторони, за нею 10 сімей. Тобто 10 людей, які на неї працюють, і в цієї людини 10 сімей, які живуть в віддаленому населеному пункті, які мають нормальну зарплату, наприклад, там 20 тисяч в селі. Це хороша зарплата, це зарплата офіційна, вона чиста, так? І він платить великий податок в сільську місцевість. Сільська місцевість без цього податку, ну, сільські ОТГ, вони живуть за рахунок таких підприємців або підприємств, розумієте? І я вважаю, що все-таки цей закон треба дещо підкоригувати. Угу. Чи передбачено, можливо, для таких людей бронювання, так? От як на підприємстві? Я зрозуміла. На жаль, є конкретна категорія людей, які підлягають бронюванню, точніше професій, але це професії, вони більше стосуються таких закриття таких нагальних питань державних і саме критичної інфраструктури. Тобто от та ситуація, про яку я вам розповідаю, ну, в цьому випадку людина не має права на бронювання ні себе, ні своїх працівників. Так? Але я вважаю, що доречно було б внести, наприклад, таку категорію людей в закон, так? Як людина, яка має право на відстрочку від проходження військової служби. Чому? Богдан, розумієте, в нас економіка, ну, м'яко кажучи, занепадає. І вона, загалом Україна, так, якщо взяти оці великі, відкинути великі виробництва, великі заводи, вона живе саме на малому і на середньому бізнесі. Це правда. І саме ці люди, вони підтримують сьогодні економіку, і саме на них буде триматися післявоєнна економіка. Так? І ми маємо робити все можливе для того, щоб ці люди не закривали свій бізнес, а щоб вони його тягнули по максимуму. І тому я вважаю, що така категорія осіб, я просто одну, як наприклад, навела, так? Що все-таки такі люди, ну от законодавець мав би розглянути, що робити з такими людьми. Тому що вони загублять бізнес, вони загублять 10 сімей, так? Які опиняться без нічого, вони поставлять ОТГ, яке живе за рахунок такого підприємства невеликого, так? Скрутне матеріальне становище, і в результаті вони отримують одного бійця. Чи просто пропорційно воно, так? Момент в цьому. Знову ж таки, я з вашого дозволу відповім, так, візьмемо ситуацію, приходить людина і каже, я згідно із законом маю право на відстрочку від проходження військової служби. Я кажу, на якій підставі? В мене мама інвалід там, другої групи, наприклад, так? Я кажу, так, згідно з законом ви маєте право на відстрочку. А потім я дізнаюся, що ця мама бойовий медик і вона служить в армії. І мені просто стає дивно, чи чесно це? Чи справедливо це? Тобто, згідно з законом, він має право на відстрочку, так? І йому цю відстрочку повинні надати. Але якщо твоя мама взяла до рук зброю, там, чи вона взяла медичну сумку і вона служить, так? Чи маєш право ти користуватися її посвідченням інваліда і прикриватися? Зрозуміло. Тоді одразу навздогін запитання про те, і ви частково вже сказали, що є певні категорії, які би ви навпаки забрали із цього списку, які наразі мають право на відстрочку. Про кого йшлося? Я б, розумієте, я боюся зараз відповісти десь критично, в якому розумінні. В кожного ситуація індивідуальна. Якщо взяти, знову ж таки, це право, яке я навела, так? Людина має право на відстрочку, якщо вона має своїх батьків першої, другої групи інвалідності або батьків дружини чи чоловіка, розумієте? Але насправді оці батьки, вони спокійно ходять на роботу, вони не потребують якогось догляду, розумієте? То в цьому випадку, мені здається, це несправедливо, що людина користується цією відстрочкою. Але ж є випадки, коли реально там батько чи мати лежачі, так? Вони потребують постійної підтримки. Ця людина, вона дійсно повинна піклуватися. Тому отак сказати, кого викинути, це треба розглядати індивідуально. Просто тут треба думати, на що ми звернемо увагу. На відновлення економіки? Чи все-таки на те, щоб підтримати отих людей, малорухливих, можливо, десь так, за якими треба доглядати, і ми мусимо для них залишити людей, тобто їхніх дітей, які просто зможуть про них попіклуватися. Питання в тому, на чому зробить акцент держава. Але я однозначно за те, що реформа тут, якесь реформування цього законодавства, воно повинно пройти. Тому що багато хто цим просто користується. Зрозуміло. Тоді вже не про реформу, а про практичну складову. Так. Якщо людина все ж таки має право на відстрочку,
які документи потрібно мати для того, аби ось прийти до військкомату і їх відповідно пред'явити? Я зрозуміла. Я, з вашого дозволу, на певному прикладі розгляну цю ситуацію, так? До мене телефонує військовослужбовець, він каже, що завтра, самого ранку, його відправляють вже на позиції, так? А він є батьком трьох дітей, неповнолітніх дітей. І він мене питає, чи має, чи може він щось зробити, бо знову ж таки діти там малі. Я йому кажу, ви маєте право на відстрочку від проходження військової служби. Тобто, поки старшій дитині не виповниться 18 років, так, ви маєте право на відстрочку. Це все згідно з законом, це я не вигадую. А він каже, але мене в військкоматі про це ніхто не запитував, мені вручили повістку, я десь там соромився про це сказати, і вже на даний момент я з рюкзаком і завтра я відбуваю. І я йому раджу наступне. Що він просто передав людям, які десь опиняються в таких самих ситуаціях. Якщо ви плануєте отримати відстрочку на проходження військової служби, тобто якщо ви знаєте, що є закон, який дозволяє вам це зробити, так, зарані підготуйте на це документ. Зарані. Є певна категорія осіб, яка передбачена законом, хто може такою відстрочкою скористатися. І я вам хочу порадити наступне. Перед тим, як йти в ТЦК, у вас має бути заготовлений пакет документів, який підтверджує вашу підставу. В цьому випадку, який я навела, це має бути свідоцтво про одруження, свідоцтво про народження дітей, ваш паспорт, ідентифікаційний код, може бути довідка про склад сім'ї, де пише, що ви реально цілою сім'єю там проживаєте за спільним місцем проживання. Цей пакет документів, він не визначений десь в законі. Тобто не пише, що ви маєте принести. Але чим більше ви принесете документів, які доведуть вашу чесність, в першу чергу чесність, бо багато хто на цьому маніпулює, так? Тим більше вірогідність того, що ви таку відстрочку отримаєте. Але знову ж таки, якщо ви не знаєте про існування такого свого права, то витягнути вас звідти буде дуже складно. Якщо, наприклад, йдеться не про батька трьох дітей, а людину з інвалідністю, так, то які тут документи потрібно мати? І чи не потрібно буде додатково, наприклад, проходити лікарську комісію, якщо вже наявне медичне підтвердження? Я зрозуміла. Ну, насамперед, інваліди першої, другої, третьої групи, всі групи, вони не підлягають мобілізації, так? Ось, тим більше вони взагалі є виїзні, вони можуть виїжджати за кордон, ось. І вам достатньо мати довідку МСЕК, медико-соціально-експертної комісії, посвідчення інваліда, якщо воно у вас є, бо багато хто його не має, ваш паспорт, ідентифікаційний код, можливо, бути якийсь військовий документ, і обов'язково, ну, якби, заява може бути написана з відповідним проханням до ТЦК, так? Може бути таке, що вам вручать повістку, наприклад, в місті, а ви будете казати, але я ж інвалід. Але я б на вашому місці брала таку повістку, просто пішла в ТЦК, так? І для того, щоб ці відомості про вас внесли в відповідний реєстр, і щоб потім до вас ніхто не мав ніяких питань. Тому що насправді працівник ТЦК, він не завжди може на вулиці прийняти те рішення, яке ви хочете. Тобто, призивати вас або не призивати, розумієте, якщо так глобально. Зазвичай людей, які мають інвалідність, їх виключено з реєстрів навіть військової служби, якщо це вже підтверджено і там довічна, так, інвалідність. Ну, розумію. Чи потрібно тоді якось підтверджувати, чи повинна бути людина все ж таки в цьому реєстрі? Ну, дивіться, дуже багато людей отримують інвалідність під час воєнного стану, так? Ну, якщо це ми не говоримо, що десь спеціально про якісь ситуації, а про те, що дійсно є. Ну, мені просто зустрічалися випадки, коли люди не виключені з цього. Ну, тобто, я... Тобто, вони самі не зверталися раніше до військкомату для того, щоб отримати подібний документ. Так, так. Тому, якщо все-таки це індивідуально треба розглядати, якщо вам повістку принесли, або якщо до вас є якісь питання, ви однозначно, ви самі мусите себе захистити. Розумієте? Бо ж є такі люди з посвідченням інваліда, які хочуть служити. Розумієте? Так. Це не забороняє вам служити. Йдіть, укладайте контракт або просто говоріть про те, що ви хочете служити і, ну, якби, ви можете іти і спокійно захищати свою батьківщину. Знову ж таки. Чи є якісь все ж таки обмеження? Там, наприклад, якщо інвалідність першої групи. Розумієте? Ну, але вона, в принципі, дозволяє людині рухатися і брати участь. Я зрозуміла.
Ну, питання в тому, що військова служба, вона буває різна. Угу. Буває військова служба в Волинській області, так, десь в межах охорони там громадського порядку або критичної інфраструктури, кордону, так. Тобто, або знову ж таки, на кухні, так, в військкоматі. Багато наших хлопців, хто повертається, має поранення, і знову ж таки, хто отримує інвалідність, вони не звільняються від, ну, якби вони. Їх з військової служби не викидають, так? Вони залишаються служити, просто їхня служба, вона, я так вважаю, трошки лояльніша до них, так? В силу їхнього здоров'я. І такі люди, вони залишаються саме там, де вони потрібні і де вони дійсно можуть використати свій ресурс. І дуже добре, якщо керівництво, яке все-таки розподіляє оці обов'язки, враховує стан здоров'я і ступень відповідальності і міру можливості несення військової служби саме для тієї людини, яка буде це робити, розумієте? Ще одне нововведення ось цих правил мобілізації, які введені з 1 червня, йдеться про розширення списку людей, які мають право вручати повістки. Зокрема, ви вже наводили приклад, що це має право робити керівник підприємства. До цього списку додали також і дипломатичні установи за кордоном України. І часто дійсно громадяни України, які перебувають за кордоном, чоловіки мусять звернутися до дипломатичної установи, як мінімум там для того, щоб замінити свій закордонний паспорт, в якого вийшов термін дії. І відповідно дипломатична установа має право виписати повістку такій особі, яка перебуває за кордоном. Як далі? Чи зобов'язана така особа повернутися до України? Чи мають право, можливо, її навіть і примусово повернути на територію України? Зразу хочу сказати, що в мене практичного кейсу немає, так? Тому що на попередні питання у мене були практичні кейси, я з вами могла говорити так, як є. Тут це швидше нововведення, яке на сьогоднішній день ще тестується. Якщо бути чесними, то всі, хто хотів добровільно піти до війська, вони, мабуть, повернулися і вони служать. Так. Хто не хотів, або хто має там сім'ю, можливо, так, родину, хто має там хорошу роботу і планує там залишитися, той знаходиться за кордоном. Ще раз наголошую, якщо ти громадянин своєї держави, в тебе є не тільки право вимагати щось з держави, в тебе є обов'язок захищати свою державу. І якщо є закон, що дипломатичні установи в інших державах вручають тобі повістку, то в тій повістці пише, куди ти маєш з'явитися, коли і для чого, так? Знову ж таки, таку повістку з людської точки зору і з думки нормального громадянина, з позиції нормального громадянина ігнорувати не потрібно. Чи може бути людина, не знаю, штраф накладений, можливо, так, за ігнорування такої повістки? В Україні штраф передбачений. Підозрюю, що такий самий штраф, можливо, буде передбачений і в плані дипломатичних установ, так? Але, знову ж таки, тут стоїть питання реалізації цього. Тобто, хто такий штраф буде накладати, в якій сумі, як це все буде фіксуватися. Це все під великим знаком запитання. Я думаю, що ми зможемо до цього питання повернутися як мінімум через місяців дня, через місяців два, коли будуть реальні кейси, які ми зможемо обговорити. Розумієте? І питання про відмову від повістки. Ми вже трошки з вами його торкалися. Зокрема, ви наголошували на тому, що якщо повістку якось виписано неправильно, без штампів чи ще щось подібне, то, звісно, це можна якимось чином оскаржити. Так само питання в тому, що якщо людина має повістку там з певними чи відстрочками, чи, можливо, знята з обліку і так далі. Як оскаржити цю повістку? Чи це можливо і куди звертатись? Що таке повістка? Це документ, який передбачає, кому, куди, коли і для чого з'явитися. Так? Тобто, я повинна з'явитися в військкомат для проходження медичного обстеження, припустимо, завтра. Так? Це документ. Якщо йдеться все ж таки про те, що вже людина повинна бути відправлена безпосередньо на військову службу, але при цьому не враховані якісь фактори, про які ми з вами вище говорили, які дозволяють провести відстрочку. Відстрочку, я зрозуміла. Дивіться, знову ж таки, ця людина, якщо вона має право на відстрочку, вона має сама про себе попіклуватися. Вона не повинна очікувати, що працівники ТЦК будуть їй казати, ви маєте право на відстрочку, будь ласка, нею скористайтеся. Ну, давайте будемо чесними, цього немає, так? Немає цього. Якщо ти
батько трьох дітей, і ти маєш право на відстрочку, будь ласка, підготуй зарані ці документи. І подай їх, зареєструй їх в ТЦК для того, щоб тебе внесли якби в список осіб, які мають право на відстрочку, і видали про це тобі відповідний документ. Питання оскарження. Дивіться, оскаржувати можна. Тобто ти можеш піти в суд, звернутися із тим, що, ну, знову ж таки, суду треба поставити якесь запитання, так, яке суд має вирішити. Прошу суд що? Змінити повістку, визнати її незаконною. Яка підстава цього? Якщо повістка виписана правильно, підстав для її оскарження немає. Тобто людина потратить тільки свій час, кошти, нерви і дуже велика вірогідність того, при умові, якщо військкомат зробив все правильно, так, що нічого вона не оскаржить, розумієте? І тим більше, те, що вона буде оскаржувати в суді щось, не заважає військкомат далі вчити цю людину поводитися зброєю і відправляти десь, розумієте? Десь для проходження серйознішої військової служби. Знову ж таки, це законодавцем продумано для того, щоб люди не маніпулювали. Тому що завтра кожен другий подасть скаргу в суд і скаже, поки розглядається моя справа, то я сижу тут і я не буду служити. А якщо моя справа вирішиться позитивно? Це чесно? Ні, це не чесно. Це може бути просто чітка маніпуляція. Тому, знову ж таки, якщо ви маєте право на відстрочку, що передбачено законом, будь ласка, думайте про це зарані і використовуйте своє право зарані. Ви сказали про те, що повинно проходити навчання, поводження зі зброєю або, в принципі, військові навчання перед тим, як людина відправляється безпосередньо в зону бойових дій. Чи є конкретний час, скільки це навчання повинно тривати? Я зрозуміла. Насамперед, непідготовлену людину не можна відправляти для несення військової служби реально в таких критичних ситуаціях на нулі, будемо казати. Так? Це передбачено законом? Так, це передбачено законом. Це передбачено. Так. Але, знову ж таки, з іншої сторони, керувати дронами людина вчиться один період часу, так? Управляти там зброєю зовсім інший період часу. Я вважаю, що це у випадку хорошого керівництва, так? Конкретно під кожний вид професії війську повинен визначатися час підготовки такого бійця. Розумієте? Тому що хороший боєць, навчений боєць – це плюс не тільки для самого бійця, це плюс для військової частини, яку він представляє. Так? І знову ж таки, ми ж говоримо про те, що ми кращі, так? Краще за нашого ворога. Ми говоримо про те, що ми людяніші, що ми бережемо наших хлопців, що ми їх захищаємо. І захист в тому числі підлягає, щоб дати цим хлопцям, які за нас стоять, максимальний механізм захисту і себе, і нас. А механізм захисту – це навчити користуватися саме тим видом озброєння, який їм доручається. Тому, відповідаючи на ваше запитання, так, час є визначений, але я все-таки технічно не буду десь підходити занадто близько до рамок певних, так, тому що я вважаю, що кожен вид озброєння передбачає різного ступеня саме навчання, розумію. Але який все ж таки орієнтовний термін? Ну, не менше місяця повинні вони пройти навчання. Тобто 30 календарних днів. Так. А якщо трапляється така ситуація, що все ж таки людину швидше вже відправляють у гарячу точку, і вона не впевнена в тому, що достатньо пройшла успішно це навчання. Чи можна якось звернутися до командира, чи до вищого керівництва Збройних сил України, аби все ж таки це навчання продовжити? Продовжити, я зрозуміла. Насамперед, розглянемо два варіанти. Варіант, коли це дійсно так, і варіант, коли це чиста маніпуляція самого військового, так, який не хоче там кудись їхати. Перший варіант, якщо я хочу гарно опанувати дроном, тому що я розумію, що завтра я поїду на нуль і буду там ним управляти, і я розумію, що мені ще треба тиждень повчитися, то я б на місці військових писала рапорт на ім'я свого безпосереднього керівника із проханням продовжити мені навчання, так, і конкретно описувала підстави, для чого це мені потрібно. Якщо говорити про людей, які просто хочуть цим десь зберегти свій час, так, то, знову ж таки, вони можуть це зробити. Але ви розумієте, це є армія. Тобто рішення приймає все-таки керівництво. В нас є право, але є командувачі, які це право наше коригують. Тому, так,
подавайте рапорти в цьому випадку, якщо ваше право дуже сильно порушується, тобто якщо ви бачите, що ви нічого не вмієте, нічого не знаєте, а вас відправляють на передову, рекомендувала би, ще є гаряча урядова лінія Генштабу, так, на неї, правда, дещо складно додзвонитися, вона просто перезавантажена, якби є такий момент, але ніхто не відміняв поштову кореспонденцію. Принаймні, більша частина запитів, які я особисто по роботі відправляю, вони мені повертаються з розгляду. Це має бути рекомендований лист чи електронний лист? І електронний лист, і рекомендований лист з повідомленням про вручення, і такий варіант. Але із свого досвіду скажу, що все-таки ліпше розглядаються безпосередні паперові листи. Ну, не знаю, можливо, знаєте, це ще через завантаження самої електронної пошти. Тобто працівники можуть просто не встигати її опрацьовувати, а лист все-таки він приходить. Ну, ось так. Ще одне питання, це із тим, що, на жаль, ми вже з вами обговорювали трохи економіку, з цих міркувань чимало громадян були змушені виїхати за кордон, ще навіть до повномасштабного вторгнення, і чимало з них мають вже іноземне громадянство, попри те, що в Україні, згідно з Конституцією, про що ми з вами спілкувалися перед ефіром, дозволено все ж таки одне громадянство України. А чи може така особа в'їхати на територію нашої держави з іноземним паспортом, з іноземним громадянством і після цього, відповідно, і виїхати? Я зрозуміла. Насамперед, ну дійсно, Україна на сьогоднішній день визнає єдине громадянство, так? В нас ніде в законодавчих актах не написано про те, що ви маєте право мати там одне, два, три, п'ять, одне громадянство, так? Якщо ви є громадянином України, ви повинні Україну захищати. Крапка. Ви можете мати там десь собі підпільно ще енну кількість інших паспортів, але якщо ви громадянин своєї держави, на вас покладається обов'язок. Так? На вас покладається обов'язок. І вас пустять в Україну однозначно. Але знову ж таки, митні органи, контролюючі органи, так, при переході кордону, вони ж мають доступ до реєстрів, де, знову ж таки, я вважаю, що вас можна ідентифікувати як громадянина України, розумієте? Тобто в будь-якому випадку зафіксовано, я вважаю, під'єднається що до іноземного паспорту те, що є наявне українське громадянство? Дивіться, я не зовсім компетентна з цього об'єднання, так, але однозначно, що за вашим ідентифікаційним кодом українським чи за вашим закордонним паспортом, так, вас ідентифікують. Вас ідентифікують як громадянина України. Тому тут питання, знову ж таки, до тих осіб, які будуть пропускати вас за межі України. Так? Чи якісно вони перевірять таку особу? Чи все-таки десь не звернуть на це увагу? Я вас зрозумів і почув. На сам кінець пропоную обговорити питання підписання контракту безпосередньо зі Збройними силами України. На що потрібно звернути увагу, аби всі права людини, яка підписує контракт, були дотримані. Ну і, звісно, були передбачені для цієї особи усі необхідні виплати, які гарантує держава. Я зрозуміла. Давайте будемо чесними. Контракт підписують люди, які все-таки мотивовані, так? Які знають, що вони там не менше 3 років хочуть служити у Збройних силах України, так? Які не бояться відповідальності, які відчувають десь себе потрібними там, або навіть не можуть вже жити без тої стихії, бо багато є людей, так, які бачать себе тільки там. Тому для мене питання контрактників, ну взагалі, майже не стоїть. Чому? Тому що контракт, він здебільшого є шаблонний, так? І він такий досить, ну скажімо, він якийсь такий більш стандартний, так, в ньому немає чогось там такого, до чого дуже сильно треба задумуватися. І я не чула від контрактників все-таки того, що їм не платять, щось не виплачують або десь порушують їхні права. Ну от правда, в мене таких практичних кейсів немає. До чого я веду? До того, що все-таки, мабуть, контракт розроблявся нормальними юристами, так, компетентними юристами, так скажемо. Люди, які підписували цей контракт, вони розуміли, на що вони йшли. І, відповідно, держава забезпечує таких людей адекватними виплатами. Ось. Єдине, треба дуже добре подумати, чи дійсно ти якби готовий. Так. Оце тільки подумати. Так? Тому що, якщо ти підписуєш контракт, дуже мало є підстав для того, щоб його розірвати. І знову ж таки, вибачте, я вас переб'ю, якщо така підстава є, її не завжди можна використати для розірвання контракту у військовий час. Як бути тоді особам, які є мобілізованими і теж, напевно, підписують якісь документи
про те, що вони вступають до лав ЗСУ. Що тут потрібно? Ну, дивіться, людина, яка вступає, ну, тобто призивається, вона отримує військовий квиток. Вона не підписує контракт. Це важливо розуміти, так? В неї є права, які передбачені конкретно в законі. Розумієте? Цим контрактники дещо відрізняються від звичайних мобілізованих. Так? Тобто контрактник, він чітко знає, на яку він посаду йде, куди він йде, на яке забезпечення, на який період, що він там мусить робити виключно те-те-те. Так? Мобілізовані, ну, в них все-таки такий більший спектр, ну, визначено всього в законодавстві, розумієте? Тоді інше питання, чи може людина, яка була підлягає мобілізації, яка вже прийшла до ТЦК, наполягти на тому, аби все ж таки з нею підписали контракт швидше, так, звісно, ніж звичайну мобілізацію. Так, може, може, але це має бути, ну, на певному етапі, так? Тобто, поки вона проходить медичну якусь комісію, вона може звернутися. Розумієте, контрактники, ну, направду вітаються. Чому? Тому що це люди мотивовані, ну, в моєму розумінні, це люди мотивовані. І вони знають, куди вони йдуть. І здебільшого це, ну, дуже часто це такі колишні військовослужбовці, так, це люди, які вміють поводитися зброєю, які відчувають, що це їхня стихія. Тому в мене, ну, до контрактників в мене дуже мало питань. Здебільшого в них дуже все там зрозуміло. Чітко. Так, ну, є питання, але не так багато. Зрозуміло. Я дуже дякую вам, що ви відповіли на всі мої запитання, так, що стосуються зміни правил до мобілізації. А підсумовуючи для наших глядачів, якщо ви маєте якісь права на відстрочку, чи то на бронювання, ви маєте право цим скористатися, і про це потрібно повідомити безпосередньо до центру укомплектування, який вас викликав для уточнення даних. Якщо ви не надасте відповідні документи, то відповідно, їх і не зафіксують. Так. Ну і, звісно, ми закликаємо усіх бути відповідальними громадянами України, дотримуватися усіх законів і, звісно, обов'язків, які теж покладаються на нас. Я ще з вашого дозволу скажу так, що моя розмова, вона не покликана налаштувати когось на те, що хтось має ухилитися від свого обов'язку. Просто є дійсно дуже часто випадки, коли людина не просто повинна, вона зобов'язана скористатися цим правом на відстрочку, тому що, ну, в неї є така ситуація, яка їй не просто це дозволяє, а і зобов'язує. Так? Якщо в когось є якісь запитання по мобілізації, радьтеся з юристами, так, для того, щоб ви були в правовому полі, щоб ви розуміли, на що ви маєте право, тому що, знову ж таки, ми боремося не просто за державу, ми боремося за правову державу. Ми боремося за те, щоб у нас панувало верховенство права, щоб у нас була демократія. Це дуже важливо, тому що українці – це такий вільний народ, так? І якби для оцієї повної свободи, ну, все-таки, ми повинні розуміти, що ми прийдемо в контролюючий орган, і той контролюючий орган буде все-таки поважати нас і нашу думку, і буде захищати нас як громадянина. Але, знову ж таки, не варто цим зловживати і варто розуміти, що це дійсно війна на виживання. Дякую. Дякую вам за відповіді. Дякую, Богдане. І я нагадаю нашим глядачам, що у мене в студії була адвокат Любов Карпюк, яка відповідала на запитання щодо зміни правил, щодо мобілізації, які вступили у силу із 1 червня. Якщо у вас залишилися ще додаткові запитання до цієї розмови, обов'язково пишіть їх у коментарях до цього відео в соціальних мережах 12-го каналу. І, звичайно, до зустрічі. Бережіть себе і будьте щасливі.